На Хмельниччині загинуло двоє малолітніх братів, хлопчикам усього рік та два від народження. У київській квартирі пролунав вибух, а у Миколаєві – збройне пограбування на 4 мільйони. Більше про це сьогодні у надзвичайних новинах. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. У Миколаєві стріляли біля відділення банку. Клієнтка установи та водій, який її супроводжував, отримали поранення. Стрілки ж вихопили в них сумку з грошима і втекли. Відомо, що розбійники заволоділи 4 мільйонами гривень. На порозі цього банку нападники обстріляли жінку з водієм та відібрали сумку з грошима. Клієнти установи щойно вийшли з приміщення, де зняли велику суму готівкою. Але пройшли лише кілька кроків, як по них відкрили вогонь. Нападників було двоє. Один застосував газовий балончик, другий – пістолет. Пострілів було три. Після них нальотчики вихопили з рук жінки сумку, стрибнули у машину, яка була припаркована прямо перед банком, і рвонули з місця. Напад тривав усього кілька секунд. Вони вийшли з банку, садяться в машину, їх зупинили, забрали те, що вони несли, і уїхали. Все. Швидко, якісно, просто. На вході у банк немає відеоспостереження, але напад зафіксували камери сусідніх магазинів. Щоправда, вони знімали здалеку. На них видно машину нападників. Вона чорного кольору. Я записав номера, то есть передав міліцію одразу. Чорна шкода. Жінці нападники поцілили у руку, а чоловіку дісталися одразу дві кулі. Він отримав поранення у груди та спину. Зброя була травматичною, відтак загрози для життя людей немає. Ні в області грудини, ні в області лопатки ранення не проникаючі. В області ранення грудини знайдена була пуля, це пластикова чорного цвіту. За счет огнестрельного ранення в області грудини, зараз на даний момент на кардіограмі йде ушиб серця. Постраждалі – бухгалтер приватної миколаївської фірми та водій. Перед нападом обоє саме зняли з рахунку готівку – близько 4 мільйонів гривень. Гроші були у тій самій сумці, яку вирвали з рук нападники. Працівники сусідніх магазинів дивуються, чому таку велику суму не винесли через службовий вхід. Адже у відділенні є закритий двір, куди зазвичай приїжджають VIP-клієнти. Заїжджається машина, заїжджає у внутрішній двор банку. Та вони сидять за свою машину і виїжджають. VIP-услуга для VIP-клієнтів. У відділенні банку підтвердили, що така послуга дійсно існує. Однак чому нею не скористалися постраждалі клієнти, не пояснили. І взагалі зазначили, що до збройного нападу установа не має ніякого відношення, бо усе сталося уже на вулиці. То, що по інструкції положено, ми все це предприняли вовремя. Визвали скору, визвали міліцію. У міліції не виключають, що серед організаторів розбійного нападу можуть бути або ж самі постраждалі, або працівники банку. Адже зняття такої суми готівкою замовляють заздалегідь. По тому, що озвучили потерпівші, около 4 мільйонів. Розглядаємо ці дві версії, як взяли їх за основу. Це перша версія про те, що можуть бути причастні або співробітники офісу, або співробітники банку. К этому разбойному нападению, либо это просто сделали лица, которые у них была цель завладеть денежными средствами. Зараз правоохоронці шукають нападників та їхній автомобіль. Номерні знаки, які вказали свідки, виявилися з краденої машини. Надзвичайники доповідають про приборкання пожежі, яка вирувала у зоні відчуження. Відкритих осередків займання вже немає, а ділянки, що досі тліють, рясно поливають водою. У службі повідомили заспокійливу інформацію для мешканців Києва, Чернігова та Житомира, які останніми днями жили як на голках. Підвищення радіаційного фону не сталося. Про всяк випадок поблизу Чорнобильської АЕС буде і надалі функціонувати пересувний пункт управління, у разі, якщо вогонь ще дасть про себе знати. Пожежу практично ліквідовано. Здійснюється аеророзвідка з метою виявлення, якщо будуть нові якісь невеличкі очаги, виявлення загорань. Всі люди і техніка залишаються поки на місцях, тому що суха погода, вітер для того, щоб не було перенесення невеликих там очагів загорань. У Львові підпалили дільничний пункт міліції. Вже встановлено, що за допомогою коктейлю Молотова, який посеред ночі закинули у вікно. Я почула перша година ночі. Коли я вийшла на сходову клітку, то тут же були пожарні. Воно так бабахало, певно, 4 рази.
Приміщення міліції на першому поверсі студентського гуртожитку. Відтак вогонь був вчасно помічений, а надзвичайники оперативно приїхали і загасили займання. Полум'я пошкодило стіл і підлогу, а от найцінніше – документи – лишилися цілими і неушкодженими. Хто палій, наразі встановлюється. Закрите вікно. І було вкинуто щось сюди, якась горюча суміш, яка загорілася, пошкоджена частина стола. Ми будемо працювати, організовувати оперативно-розшукові заходи, щоб встановити осіб, які вчинили ці хуліганські дії. Оскільки вахтер, яка повідомила про цю пригоду, бачила, як двоє невідомих осіб втікало після того, як сталося задимлення. У Києві вибух рвануло у квартирі. Вже відомо, що не бомба, а балони з газом. Його приніс голова сім'ї, щоб на травневі свята відвезти на дачу. Обгоріли і сам чоловік, і його дружина з неповнолітньою дочкою. Стан дорослих вкрай важкий, обоє в реанімації. Вибух прогримів у квартирі на 9-му поверсі. Рвануло так, що здригнувся увесь будинок. Сильний взрив. Ну, такий, знаєте, пух. Громко, і потім стекла полетіли вниз. Ударною хвилею вибило шибки на кухні та пошкодило залізну раму на сусідньому вікні. У квартирі почалася пожежа. Сергій одним із перших кинувся на допомогу сусідам. Вискочив хазяїн квартири, теж обожжений, несе в руках цей балон. Говорить, Серега, винеси його подальше, він травить. Невеликий балон господар квартири хотів відвести на дачу. Маленький газовий балончик. Мені сусідка сказала, бачила, як заносили, 20 хвилин пройшло. І все. За попередніми даними, із несправного балона витік газ. Втім, остаточні причини вибуху стануть відомі після розслідування. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 270 – це порушення законодавчих норм пожежної безпеки. Опитати господарів міліції поки не вдалося. Вони отримали важкі опіки і перебувають у вкрай важкому стані в реанімації. Їхня дочка також обгоріла. Дівчині 13 років. У супруги пораження 78, обширне пораження 78%. У хазяїна чуть більше 60, у дочки порядка 10. У дівчинки зачепило ноги, а так в цілому, ну, у всіх шокове стан було. Жителі будинку збирають потерпілим сусідам грошову допомогу. Самі також страждають, бо через вибух комунальники перекрили їм газ. Вони сказали перекрити його, але вони самі ще його виключили. І ми без газу сидимо. Тому що внучки в мікроволновці сьогодні. Хорошо було, що покушати, розігріла і все. Рятувальники тим часом вкотре закликають людей вкрай обережно поводитися із газовими балонами, особливо у спекотний період. Навіть якщо цей балон виглядає маленький і безпечний, навіть якщо на ньому написано, яка речовина в балоні знаходиться, ні в якому разі не можна цей балон брати у приміщення, тим паче у власні домівки. Шокуюча трагедія на Хмельниччині. У сільському будинку вчаділи двоє малолітніх дітей. Братам було усього рік та два від народження. Встановлено, що мати лишила обох хлопчиків самих, а матрац, який жінка повісила сушитися біля печі, затлівся. Діти намагалися вибратися із будинку, однак відчинити замкнені двері не змогли. Трагедія сталася у селі Лісогірка. Матері усього 23. Вона та двоє її синів проживали у цьому будинку. Щоб прогріти помешкання, жінка розтопила піч, а сама пішла до матері доїти корову. Біда сталася через матрац. Той сушився біля вогню і затлівся. То я куди до мами корову доїти? Мама каже, куди вона ведуть? Корову каже, піде додому. Я дою корову, приходжу, відкриває двері, мене хоче ще пожар. А діти спали в бою в кроваті. Я їх нагодувала, все перебрала їх. Я їх пожила спати. Я матрас поставила. Як? Куди? А під грубу? Під грубу поставила його шушити. А він займався. Обоє хлопчиків отруїлися продуктами горіння. Дітей знайшли біля вікна. Там вони хотіли вдихнути бодай ковток свіжого повітря і, напевно, кликали про допомогу. Вийти з будинку не могли, бо матір замкнула двері ззовні. Відкриваю ці двері. Дивіться, хлопці жатон лежать. Не накриватися, а жатон лежать. Я беру по одному і вношу їх туди на двір. А потім вже беру, біжу до мами і кажу, мама, в мене хата горить. Дітей вітяно, але діти вже не живі були.
Я вже прийшла, то вони вже то на дивані лежали. Вже плакали. Бо бачу, що я вже бачу, що сльози на очах. Ми прийшли, то воно горіло вже, знаєте. То чоловік біг телевізор спів взяти. А як ми прибігли, то вже діти та воно вона винесла, лежали на одіялі і накрити. А ми зразу сюди, чоловік біг ще сюди, але у нього не було вбігти, то ми вже дітей рятували. А тут вже, каже, хай горять. Рятувальники констатують очевидне, горів матрац. Однак біди б не сталося, якби було кому його загасити. При виїзді на місце пожежі було виявлено, що пожежа, ймовірно, могла виникнути від порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А саме власниця будинку поставила біля печі матрац і залишила його без нагляду. Це могло і спричинити дану пожежу. Матір своєї провини не визнає, каже, дітей любила, доглядала їх і ніколи не лишала самих. Я щось таке думаю, я не винна. Бо я щось таке думаю, бо я матраша поставила і матрас загорів. А якби не поставила? А якби не поставила, то було все добре. В сільраді розповіли, що родина перебувала на обліку як така, що потрапила у важкі сімейні обставини. Батько дружину і дітей залишив, відтак жінка виховувала синів сама. Серйозних зауважень до неї не було. Сім'я перебувала в нас як сім'я в складних життєвих обставинах. Ну чому надали? Тому що люди якби трошки не справляються своїми обов'язками. Що це мається на увазі? Можуть халатно віднестися до побутового добиту. От не прибрано може бути, не стірано, можуть діти бути в брудному одязі. Ну періодично треба приходити і наглядати за ними. Остаточні висновки за слідством. Якщо провину матері доведуть, їй загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Дана подія була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. На Вінниччині 2 людей загинуло, ще 2 травмовано. Водій москвича зіткнувся з мікроавтобусом. Бус виявився міцнішим, у ньому всі живі, хоча водій та його пасажирка отримали травми. Проте людям у москвичі, на жаль, так не пощастило, і водій, і пасажир не вижили. Водій автомобіля «Москвич» при здійсненні повороту праворуч не справився з керуванням та виїхав на полосу зустрічного руху, не допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес». Попереду травневі свята. Для більшості відпочинок, а для силовиків – величезна купа роботи, яка може супроводжуватися певними незручностями для населення. Прикордонники запроваджують режим обмеження у населених пунктах, що знаходяться безпосередньо біля державних рубежів. Під прискіпливою увагою області, які межують із Росією, а також окупованим нею Кримом. Вже від завтра і до 11 травня людям буде заборонено пересуватися певними дорогами і навіть приймати гостей. А до лінії кордону краще взагалі не підходити. Аби свята минули спокійно, у прикордонних населених пунктах нові заходи безпеки – режимні. Найбільше їх посилили в областях, які межують із Росією та окупованим Кримом. Тимчасово припиняється перебування осіб безпосередньо близькості біля державного кордону, здійснення рибалства, полювання в нічний час з 22 години до 5 години ранку. Можна пересуватись тому транспортному засобу, який забезпечує проведення робіт на даній ділянці. Ну, в даному випадку це лісництво, фермерські господарства. А також транспорту самих прикордонників. Їздити іншим, навіть місцевим, заборонено. Не бажано й ходити цими стежками, принаймні без паспорта. За крок обнесена колючим дротом межа між Росією та Україною. Такі заходи, кажуть прикордонники, ненадовго. Усе, аби убезпечити місцевих від можливих провокацій на свята. Наближаються травневі свята, ви знаєте, що в тому числі і не виключається можливість якихось провокаційних дій провокаційного характеру на державному кордону, безпосередньо близькості біля державного кордону. Тому ми запроваджуємо такі заходи для підтримання належного порядку на державному кордоні. Жителям прикордонного села Рижівка, що на Сумщині, про нові тимчасові обмеження вже розповіли. Місцеві сприйняли їх із розумінням. Не їхай, не їдуть. Що їм там рибалить? Нам все одно. Ми вже сидимо. Нам якби це відкрили,
Оце от тут відкрили і все, а то, що нас нічого не касається. Ні, ми туди не ходимо, ні. Велічки туди? Ні, ми на Україну велічки ходимо. Єдине, про що просять селяни – відкрити для них місцевий пункт пропуску, адже по той бік лінії кордону їхні рідні. Раніше, аби дістатися до них, варто було пройти пару кроків. Тепер же люди об'їжджають за 20 кілометрів. Місцеві пункти пропуску закрили ще наприкінці лютого через протистояння на Донбасі. 11, 12, 13, 19 була відкрита, все. 4 дні була відкрита границя. І це ж день першого, і 9-го не знаємо, чи будуть відкривати, чи ні. Скоріш за все, селянам до родичів за кордон сходити не вдасться, принаймні найближчим часом. А от приймати гостей шансів більше. Проте і тут є обмеження. Іноземців та жителів інших регіонів України пропускатимуть за двох умов. Якщо доведуть родині зв'язки з жителями прикордоння або переконливо аргументують потребу візиту. Такі додаткові обмеження діятимуть до 11 травня. В умовах окупації Кримського півострова Бердянськ готується приймати небачену кількість відпочивальників. Проте і там також будуть запроваджені деякі обмеження. Причина очевидна – є загроза як із моря, так і з боку Донеччини. Ініціатори заходів безпеки – знову прикордонники. Службовці хотіли комендантську годину, проте все ж таки пом'якшили свої вимоги. Вони стосуються як пересування, так і поводження біля води. Із подробицями Олена Сєбєлєва. Після анексії Криму Бердянськ може стати його альтернативою. Місто відоме своїм м'яким кліматом та оздоровчими санаторіями. У той же час через географічне розташування існує загроза населеному пункту. До того ж, одразу з двох напрямків. Найнебезпечніший напрямок – це виявляється Маріупольський напрямок, ну і відповідно морський напрямок. На травневі свята тут зазвичай готуються приймати відпочивальників. Місцева влада у них зацікавлена. Відтак переконує у безпечності міста. Звісно, ситуація, яка склалась на востокі України, нанесла определенний відпечаток. Звісно, правоохоронители у нас працюють в, скажем так, в більш усиленому режимі. Але ніяких проявлень напряженості ми не допускаємо. Люди вже дзвонять, спрашують. Орієнтуються, задають питання, як з ціновою політикою, як з погодою, як ситуація в мирному плані в нашому місті. Тобто готуються. І ми чекаємо приїзд, ну не тот, звісно, кількістю составу, але люди будуть їхати. Тим не менш, заходи безпеки у Бердянську таки запровадять. У першу чергу вони стосуватимуться відпочивальників. При в'їзді до Бердянська будьте готові до того, що у вас можуть запитати документи, які посвідчують особу. Якщо таких при собі не буде, це може обернутися затриманням. Такі правила поки що вводять тимчасово. Останнім часом у Бердянську говорили про радикальні режимні заходи на зразок комендантської години. Ініціаторами були здебільшого прикордонники. Однак місцева влада та міліція переконали, що такої необхідності немає. Проте задля безпеки деякі обмеження таки запровадять. Заборона на проведення будь-яких польотів всіх типів літальних апаратів, в тому числі безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів. Заборона, що стосується знаходження на березі моря в період з 22 по 5 годину ранку, заборона виходу маломірних плавзасобів, а також інших плавзасобів в нічний час з 20 по 6 ранку. Прикордонники зауважують, заборона на знаходження на березі моря з 10 вечора і до 5 ранку не стосується офіційних міських пляжів. Тож відпочивальники можуть на нововведення не зважати. Принаймні, місцевих вони не турбують. Гуляємо днем і ночі, все добре. Никаких режимов нет. Спокойно, мы вот пришли, гуляем, на базар ходили, здесь по Приморке. Не радять прикордонники і полювати, аби не провокувати силовиків і не тривожити місцевих жителів. А ще запроваджують певні обмеження щодо пересування транспортних засобів. Що стосується пересування транспортних засобів усіх форм власності, то вони повинні здійснюватися тільки в межах визначених автошляхів. Будь-яке переміщення ґрунтовими автодорогами, які ведуть поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду в межах Херсонської області, а саме до адміністративної межі з Автономною Республікою Крим, вони заборонені.
За словами представників прикордонної служби, вони змушені посилити охорону. Однак запевняють, що приводу панікувати немає. Про спокійну ситуацію у місті говорять і місцеві журналісти. В прошлом году было более неспокойно. Почему? Сейчас даже расскажу. Потому что тогда не был обозначен, скажем так, враг, даже враг внутри себя, да, внутри нашего общества. Сейчас уже, можно даже сказать, многие подрасслабились. То есть такого вот нету. И, знаешь, не ведутся вот каждым слухам и какому-то дуновению ветра. Вот, кто-то пустил слухи, приедут, будут захватывать Западную Украину. А кто-то пустил слухи, приедут, будут захватывать Москву. Сейчас такого, слава богу, нету. Вот видите, спокойная, мирная, благополучная, солнечная, яркая, красивая. Вот, замечательное небо. Так что все в порядке. Першого та 2 травня в Україні таки плануються масштабні провокації. Такою інформацією володіє Служба безпеки України. За даними відомства, представники комуністів збираються чинити безлад у Львові, Чернігові, Києві та Вінниці. Можлива дестабілізація в Одесі. Там напередодні затримано 20 диверсантів, які займалися сепаратистським проєктом «Бесарабія». У столиці готуються диверсії на травневі свята. Службі безпеки України вдалося зірвати плани проведення маршу білих хустинок. Це відомий своїми провокаціями рух. Силовики затримали у столиці його організатора. Чоловік мав при собі 3 тротилові шашки вагою 200 грамів кожна, а також агітаційні листівки. Затриманий зізнався, що фінансування маршів здійснюється з офісу політичних втікачів Азарова, Царьова та Олійника. Комуністи, за даними СБУ, також планують безлади. У відомстві розповіли, що представники КПУ активно винаймають молодиків, аби створити картинку для російських телеканалів. Ми не допустимо провокацій сепаратистсько-комуністичної банди. Хочу сказати, що, наприклад, у Львові комуністи бігають по спортивних клубах і хочуть наймати українських львівських спортсменів для того, щоб ті виходили на акції, ними готуються провокації для того, щоб звинуватити українську владу у боротьбі, наприклад, з комуністичною ідеологією. Готуються провокації в Одесі. Там городяни відзначатимуть роковини з дня трагедії у будинку профспілок. Силовики вже викрили у місті масштабну сепаратистську мережу. Затримано 20 диверсантів. За інформацією СБУ, люди займалися створенням так званої Одеської народної республіки, а також проєктом «Бесарабія». Ніхто не зможе їх дестабілізувати чи перетворити на якесь політичне чи кримінальне шоу. Цього не буде. Власне, тому ми зосередили сьогодні наші зусилля, особливо чітко і масштабно в Одесі. Терористичні угрупування виявлені також у Харкові та Маріуполі. Диверсанти планували теракти в місцях дислокації підрозділів Збройних сил України, захоплення заручників з числа місцевих мешканців, а також фізичну ліквідацію військовослужбовців. Вона застрелила 3 дітей та співмешканця, а потім наклала руки й на себе. На Прикарпатті правоохоронці поставили крапку у резонансній справі масового вбивства сім'ї із Чернівців. Тіла 5 людей знайшли у лісі в грудні минулого року. Правоохоронці призначили понад 50 експертиз, які пролили світло на цю загадкову справу. Слідство тривало понад 4 місяці, і ось результати. Наразі чітко встановлено, що жінка, якій було 26 років, із мисливської рушниці пострілами у голову вбила по черзі свого співмешканця та його дитину. Наступними були 2 вже її нащадків, а на сам кінець жінка пустила кулю в голову собі. Після цього, за добровільною згодою представникам чоловічої статі, умисно провела один цілеспрямований постріл в йому життєво важливу ділянку тіла, голову. Після вчинення умисного вбивства малолітніх дітей, а також цього мужчини, жінка, спорядивши мисливську рушницю, умисло провела один цілеспрямований постріл собі в голову, покінчивши життя самогубством. Причиною такого вчинку могли стати окультні захоплення жінки. Вона не перебувала у секті, але неабияк цікавилася магією і навіть практикувала її. Виявлено та вилучено 6 книг
«Магія», одну книгу «Віра в духов», одну книгу «Унікальна книга теней», учебное пособие для современных ведьм, одну книгу «Енциклопедія аномальних явищ і загадок природи». Психологічний стан жінки міг спонукати її до умисного вбивства та подальшого самогубства. Психологічний стан мужчини міг сприяти наданню добровільної згоди на вчинення жінкою умисного вбивства його та їх дітей, а також сприяти цьому. У зв'язку із смертю підозрюваної кримінальне провадження закрили ще 30 березня. Копії усіх документів надіслали родичам загиблих. Рішення слідчих ті не оскаржували. На Харківщині двох неповнолітніх юнаків підозрюють у вбивстві безхатченка. Скривавленого чоловіка із проламаною головою медики підібрали на залізничній станції. Пацієнт провів реанімації кілька діб і помер, не приходячи до тями. Особу загиблого міліція ще не встановила, от його катів вже відшукала. Хлопцям по 17 років. Вони забили чоловіка до смерті тільки за те, що від нього неприємно пахнуло. Яким чином по карту катаєш? Ну, отак от по голові. Скільки ударів? Та не знаю, ударів 10. Це слідчий експеримент. Підліток показує, як саме бив безхатченка. Двоє юнаків перестріли чоловіка на вокзалі. Обом не сподобалося, що від безпритульного сильно тхне. Там сидів бомж, від нього воняли. Мальчикам це не понравилося. Вони пішли спершу поговорити. Він не послухав і отримав. Жертву катували спочатку у приміщенні вокзалу, а потім витягнули на вулицю. Били здебільшого по голові, ногами та скляною пляшкою. Неізвісний, приблизительно 50 років, з діагнозом тяжелая сочетанная черепно-мозговая лицевая травма, мозговая кома, субарахноидальное кровоизлияние. Больной ніким не опознан, родственники не обращались. Між життям та смертю потерпілий провів 3 доби, а потім помер. Розшукати підозрюваних було неважко, вони мешкали у сусідньому селі. Із п'яної голови почали хизуватися своїм вчинком перед місцевими. Ми з моїм другом випили чуть-чуть, пішли на вокзал. На вокзалі зустріли бомжа. Ну, ми вирішили його вигнати. Він не захотів виходити, і ми його побили. Затриманим по 17 років. Таких називають важкими підлітками. Обоє із неповних родин погано вчилися та вже бували у міліції через дрібні правопорушення. Один із неповнолітніх навчається у вечірній школі, другий навчається в спеціальному ліцеї. Встановлено, що дані неповнолітні вели антисоціальний спосіб життя, майже не відвідували навчальні заклади, дуже часто вживали алкогольні напої. Юнакам закидають заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті людини. Підліткам світить до 10 років колонії. Проте поки що підозрювані гуляють на свободі. Суд не став кидати молодиків за грати, а відправив їх додому під чесне слово. Із фаєрами та гільзами у руках. Львівські активісти сьогодні пікетували один з банків, який вважають російським. До відділення прийшли одразу півсотні людей. Вони вимагали, щоб бізнес Москви згорнув свою діяльність в Україні. Банкірам та їхнім клієнтам така акція протесту не сподобалася. Люди заявили, що установа ніколи не була російською і спростовують усі звинувачення на її адресу. Галас біля відділення одного з банків пікетувальники здійняли із самого ранку. Бити палицями по металевій діжці дозволяли усім охочим. Так люди протестували проти російського бізнесу в Україні. Ми протестуємо проти агресивної роботи російських банків, і наша держава нічого не робить для того, щоб захистити простих українських громадян від агресивної політики російських банків на нашій території. Я і всі ми закликаємо до того, щоб не обслуговуватися в російських банках і бойкот російським товарам. До фінансової установи у активістів претензій чимало. Банківські працівники начебто роблять незаконні оборудки з кредитами і спонсорують терористів. Була проведена масштабна афера з позичальниками. Було запропоновано людям купляти вікна в кредит. Відповідно, люди не отримали ні вікон, нічого, і тільки залишилися з кабалою кредитною. Самі банкіри шоковані заявами пікетувальників. Мовляв, їхня установа ніколи не була російською, а факти шахрайства їм взагалі невідомі. Не шкодять цій економіці, тому що
і так банківська система хитка, і от такі акції вони не приносять нічого доброго. Банк Український працює, працює практично 5 тисяч українців і, звичайно, сплачує податки, бюджет і підтримує економіку України. Він, скажімо так, веде таку політику, що він розказує, що він український. Ми хочемо нагадати, що він абсолютно не український банк. Не підтримали активістів і клієнти банку. Вкладниками є українські люди, то я не хочу, щоб наших українських людей лише позбавляли грошей, щоб ми на старість років залишалися без копійки грошей, тому що комусь там у голові щось з Росією не так. Я б бізнес не вмішувала в політику. Такі завіряння адміністрації і прибічників фінансової установи не переконали пікетувальників. Люди розкидали біля входу відділення стріляні гільзи, а клієнтам кричали «Ганьба!». Ганьба! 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 А щоб підсилити свій протест, активісти ще й фаєри запалили. Більшість львів'ян підтримали таку акцію протесту, а міліція у неї не втручалася. Агресор нас нищить, а ми маємо підтримувати економіку ворога. Це є нормально. Вони є захисниками порядку, вони є захисниками прав і свобод на Україні. І тому я підтримую такі акції, тому що я підтримую прозорість, я підтримую гласність на Україні. Віддайте Крим і геть з України. Це вимога, як до всіх росіян. У місті Коваль, це Волинська область, нетверезий водій та його пасажир влаштували злісну непокору співробітникам ДАІ, останнім аргументом якої став пістолет. Інцидент зняли на відео. Потримай, я буду за справи. А на Рівненщині п'яний мобілізований викрав вантажівку і влаштував перегони одразу з трьома екіпажами ДАІ. Горе вояка не спинило навіть пошкоджене колесо. Тікав так, що аж іскри летіли. То вживали? Да. І коли коли закінчили вживати? Та й пив, десь за рулем пив. Ще й за рулем пили, да? Да. Більше про це після реклами, не перемикайте. У місті Коваль, це Волинська область, нетверезий водій та його пасажир влаштували злісну непокору співробітникам ДАІ, останнім аргументом якої став пістолет. Інцидент зняли на відео. Потримай, я буду за в нього пістолет, пацани! Пістолет був травматичним і зареєстрованим. Щоправда, зброю дебошир носив без документів. У результаті інциденту на обох чоловіків склали адміністративні протоколи. Подальшу долю ствола і його власника вирішить суд. Інцидент стався через алкоголь, порушення правил дорожнього руху і відмову зупинитися на вимогу міліції. Зокрема, було подано знак про зупинку цього автомобіля. Водій ніяк не відреагував, розпочав втікати. Працівники нас догнали його і, відповідно, розпочали з ним спілкування. Водій поводив себе неадекватно, ображав постійно працівників Державтоінспекції, шарпав заформлений одяг. Працівникам Державтоінспекції довелося застосувати заходи фізичного впливу. А на Рівненщині п'яний мобілізований викрав вантажівку і влаштував перегони одразу з трьома екіпажами ДАІ. Горе вояка не спинило навіть пошкоджене колесо. Тікав так, що аж іскри летіли. Це відео зняте з машини ДАІ. Інспектори закликають водія зупинитися, але марно. Попри пошкоджене колесо, він продовжує тиснути на газ. Зупиняємося справа. Зупиняємося. Втікач проїхав 25 кілометрів і зупинився лише тому, що машина вже не могла рухатися далі. Водія затримали. Ані документів на автомобіль, ані водійського посвідчення при ньому не було. Чоловік і не приховував, що вживав алкоголь. Мовляв, так святкував свій день народження. Тобто вживали? Да. І коли закінчили вживати? Та й пив, десь за рулем пив. Ще й за рулем пили, да? Да. А скільки випили? Ну, багато. Після зупинки даного транспортного засобу у водія не було жодних документів, які б засвідчували його особу. Також водій був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. На місце пригоди було викликано слідчо-оперативну групу Гощанського райвідділу. Скільки сьогодні?
Затриманому 31 рік, він житель Хмельницької області, був мобілізованим до війська, а службу проходив на Рівненському полігоні. Виявилося, що вантажівку він викрав у свого знайомого, тож тепер йому загрожує кримінальна відповідальність, а саме до 5 років позбавлення волі. До Печерського суду надійшла чергова резонансна справа – жорстоке побиття учасників автомайдану у січні минулого року, після якого десятки людей опинилися у лікарнях, а їхні автомобілі вже не підлягають ремонту. За масові переслідування на лаві підсудних лише одна людина – це командир першої роти «Беркута» Михайло Добровольський. Але на призначене на сьогодні засідання підозрюваний, який перебуває під домашнім арештом, не з'явився. Заблокировал автобус «Беркутов» ребят, побил автомобили, вытащил людей, мальчишек забрали куда-то туда, девчонок отпустили, их, видимо, били, потому что там и кровь на асфальте. 23 січня минулого року учасники автомайдану, які патрулювали центральні вулиці Києва у пошуках так званих тітушок, самі потрапили у пастку. Інспектор, визивайте міліцію, вкрали людей. Ви розумієте, що людей вкрали? Коти, блядь, а? Били всім, чим могли. Тобто і руками, ногами, і кийками. Вони виконували накази, але вони проявляли ту жорстокість, яка навіть для наказів не відповідає. Це інтерв'ю Ігор дає вже зараз і у якості потерпілого. А от взимку 2014-го хлопець виглядав ось так. Його і ще 17 автомайданівців затримали за участь у масових заворушеннях і кинули за грати. Група осіб, рухаючись на автомобілям, переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції. Зараз справа про побиття автомайданівців вже у Печерському суді. Однак на лаві підсудних всього лише один фігурант – колишній командир першої роти «Беркуту» Михайло Добровольський. Їх було там кілька автобусів, і це був явно не один Добровольський, який там в темному переулку за нами полював. Це були два зводи беркутівців. Причому, що на попереднє засідання прийшла група підтримки. І я впізнавав беркутівців, які нас били, які були з нами. Ну, трьох однозначно я впізнав. Свого часу сам командир полку «Беркут», нині біглий Кусюк, офіційно надав списки своїх співробітників, які тієї ночі нібито самі постраждали від автомайданівців. Ось цей документ. В ньому 56 прізвищ. Тим не менш, обвинувачений єдиний, та й той перебуває під домашнім арештом і до суду сьогодні не з'явився. Адвокат потерпілих побоюється, що і цей фігурант гучної кримінальної справи у кращих традиціях може втекти. Я викликала міліцію, тому що ми стали очевидцями порушення обвинуваченим запобіжного заходу. Він не з'явився за викликом суду. Власне, це така сама ситуація, як, наприклад, із садовником. Однак судове засідання все одно перенесли. І аж ніяк не через неявку обвинуваченого. Суддя заявив, що в нього забагато справ. Всі справи, зі складу, не тільки ваша. Починаючи з 10 годин, всі справи сьогодні зняті зі складу. Всі, до одної. Тому що вчора надійшло багато клопотань, які підлягають розгляду негайно. Все. Скажіть, у вас люстрація в суді вже почалась? Не знаю. Не знаєте? У мене таке відчуття часом, що я буду на пенсії, буду продовжувати ходити на засідання, які будуть переноситись або з якихось причин не відбуватися. Таке відчуття, що вони мають справи, називаємо, більш гучніші, ніж наша. Суддя відклав розгляд справи аж на 27 травня. Зараз же правоохоронні органи мають дбати, щоб до того дня не спорожніла лава підсудних. Гарного вечора і до зустрічі завтра. Будемо вірити, що день мине спокійно. Завжди ваш Костянтин Стогній.
Сумчан активно вербують до підрозділів бойовиків. Область межує з Росією, українці там бувають, а повернувшись додому, розповідають цілі історії, як їх намагалися заохотити, брати до рук зброю і виступати проти діючої влади. Служба безпеки подібну інформацію вже володіє. Людей у відомстві просять не мовчати, а приходити і ділитися своїми спостереженнями. Наших громадян на пунктах перетину кордону запрошують в окремі кімнатки, де здійснюють їх вербування з подальшим завданням проводити таку диверсійну роботу на території області. Зокрема, збір інформації різноманітної про військові формування, про волонтерські рухи і таке інше. Якщо є такі факти безпідставного вербування, звертайтесь в Службу безпеки.